Шановні друзі, ми повертаємося у студію про футбол. У нас дуже складна і дуже непроста тема. Тема матчів з фіксованим результатом. Ми вам розповіли історію одного тижня. Того вибуху, який стався в українському футболі. Як він далі буде розвиватися, ми на даному етапі не знаємо, але те, що ми цю тему не відпустимо і будемо її продовжувати, і будемо сподіватися, і будемо настоювати на тому, щоб вона розгорталася, і щоб оцей клубок, він все-таки, знаєте, до самого кінця був розплутаний, це 100%. Але не все залежить від нас. Багато є супутніх моментів, які ми зараз змушені чекати, і будемо дивитися, як розвиватимуться події. Але в нас є одна історія, яку ніхто ніколи не бачив. І для того, щоб ви відчули цинізм ситуації, цинізм людей, цинізм тих паразитів футболу, ми вам зараз її представимо. І вам стане все зрозуміло. Ну, насправді все дуже просто. Поєдинок сезону 2015-2016, Кубок України, Волинь-Інгулець. Інгулець-Волинь, гра відбувається в Петрово. Матей, перший гол забивається у першому таймі. Ну, достатньо легко це все відбувається. Забивається перший м'яч. І далі атаки. Кобахідзе, який на той час виступав за Волинь, знову ж таки атака. Захисники грають не дуже обережно, ну, але клас команд зовсім різний. І другий м'яч, який забивається в другому таймі. 2-0, Волинь перемагає у цьому матчі. Ну, ніби все здається достатньо просто. Правда ж? Ну, матч як матч. Ну, так. Да. Але не все так просто. Через багато років все таємне колись стає явним. І сховати нічого не можна. За всі свої вчинки треба відповідати. У наше розпорядження ми отримали запис, який ви зараз побачите, який стосується якраз цього поєдинку. І ви зрозумієте, як робляться справи в українському футболі. Як робляться матчі з фіксованим результатом. До вашої уваги. Поступив мені дзвінок перед Кубком України з Волині. Предлагають за те, що два гола в першому таймі ми пропустимо або заб'ємо, без різниці. 5 тисяч доларів. Я сказав, хорошо, ну як хорошо. Я сказав, я спрошу ребятам, пару людей, согласятся, не согласятся. Я подошел до Боброва Дениса, предложил ему, ну, сказал, что так и так звонят, предлагают. Он сказал нет. Я пошел... Кто сказал? Денис Бобров. Бобров? Да, сказал нет, категорически. Я говорю, хорошо. Я пошел, предложил Брылю и Харольскому. Они сказали, мы подумаем. Они думали, потом мне сказали, да, мы согласны. Но я говорю, ну смотрите, там такие условия, что если не играется, мы им должны будем 5000 долларов. Если играется, они нам 5. Они, да, да, хорошо, мы это. Не сыграло. Надо было давать деньги этим людям. Кто тебе позвонил? Откуда ты знаешь этого? Вместе мы играли в Белой Церкви Рос. Как его фамилия? Потула. Я? Потула. Потула? Да. Сергей, да? Да. И он тебе позвонил и сам предложил? Ну, предложил, да. Ну, я занял денег, чтобы подать этому Потуле Сереге. Когда подходил, ну, как бы, хотел их же вернуть. И с Кристаллом, это будний день получалось, мы играли, и там можно было вернуть эти деньги. Пропустить гол с 30 по 45 или забить, в любые ворота, там без разницы. Но там не получилось, как бы, или коэффициенты упали, ну, он ничего не поставил. Ну, играли честно. Но я собирал всю команду и объяснял, что я с Волынью так поступил. Ну ты не отрицаешь того, что с Волынью был договорняк и участвовало там 3 человека или больше? 3 человека. Кто? Брыль и Харольский. И ты? И я. Преамбула. Це розмова президента Інгульця Олександра Поворознюка з колишнім футболістом команди Пащенком. Мова йшла якраз про цю гру з Волинню. Тобто 3 футболісти за певну суму грошей повинні були пропустити 3 м'ячі в першому таймі. 2 м'ячі в першому таймі. Вони пропустили один і один в другому таймі, ви це бачили. Ставка не зіграла. Вони повинні були віддавати ті гроші. Вони спробували зіграти в наступному матчі. Но тут же втрутилося керівництво клубу, яке зрозуміло, що ну, щось відбувається не так. Як наслідок, злочин було
попереджено.